що ж, сьогодні ми все зробили для того, щоб зігріти ваші серця любов'ю. Щоб подарувати вам надію, що на небосхилі Всесвіту запалає і ваша зірка. Щоб вселити у вас віру, що кохання врятує світ. А головне, ми подарували вам свої серця, свою любов, щоб ви їх як олімпійське вогнище передали своїм близьким і цим зігрівши обрій над нашим Богославом. Ну що ж, ми вам дякуємо ще раз вас зі святом, а зараз Олександра Терещенко Руденко. І всіх запросимо, запрошуємо на сцену наших учасників. Свято вам! Нехай в вашому житті завжди буде кохання і тільки кохання. Я хочу заповнити. І до нових зустрічей!